На Хмельниччині реорганізовують заклади освіти. Одні школи будуються і розширюються, інші ж, незважаючи на протести батьків і громади, припиняють свою діяльність або й навіть закриваються. Цьогоріч в області свої двері перед учнями зачинили понад півдесятка загальноосвітніх навчальних закладів. В порівнянні із минулим роком, коли у нас на 1 вересня за органами статистики було 803 навчальних заклади, на сьогодні ми маємо 788, 26 закладів було реорганізовано. Лише 6 з них було закрито в зв'язку з відсутністю учнівського контингенту. Інші були організовані або в навчально-виховні комплекси, тобто об'єднання із дитячими садками, або були понижені у ступенях, тобто школа 1-3 ступенів стала школою 1-2 або 1 ступеня, школа 2 ступеня ставала відповідно школою 1 ступеня. Основна причина цих процесів, переконують освітяни, це мала чисельність учнів у сільських школах. У деяких класах менше 5 дітей. Школу закривають не через те, що її просто хтось хоче закрити, через те, що там або немає кого вчити, або кількість учнів така, яка не може створити конкурентне середовище і забезпечити якісні показники в знаннях. Аргументи посадовців доволі прості. На утримання малокомплектних шкіл витрачається чимало коштів, які можна використовувати раціональніше. А ще у таких навчальних закладах зазвичай немає ні комп'ютерного класу, ні належної матеріально-технічної бази. Окрім того, є лише 1-2 вчителі, а спеціалісти з хімії, фізики та інших предметів в дефіциті. Фактично, сільська школа не має на сьогодні чим особливо хвалитися. І, скажімо, в першій тисячі навчальних закладів України із більш як 7 тисяч лише 2 школи сільської місцевості Хмельницької області. Це Плужнянський НВК Ізяславського району та Лісоводська загальноосвітня школа Городоцького району. Як ви думаєте, це нормально? Звичайно, ні. Якість знань, які даються у містах або в школах із великою наповненістю, є на порядок вищою, ніж у малокомплектних школах. Тож процеси реорганізації та закриття сільських шкіл не припиняться і триватимуть декілька років, кажуть освітяни. А тим часом у школах міст та районних центрів будуть намагатися розв'язати іншу проблему – перевищення кількості учнів у класі. Особливо у тих навчальних закладах, в яких школярі мають змогу отримати дійсно якісні знання. Анна Оникієнко, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.